Добрий вечір, добрий день. Розпочинаємо прес-конференцію. Останню в цьому році після матчу, заключний матч чемпіонату. У хорошому настрої, ніби їх провели. Слово для коментаря для Олегу Парцяну. Незважаючи на те, що команди Запоріжжя є, так сказати, психологічні і організаційні проблеми, матч по регламенту відбувся. Футболістам було сказано, не зважаючи ні на що, на полі друзів нема, грати серйозно, організовано, дисципліновано, що команда старалась, але все одно в кінці, чи рахунок 2-0, чи 3-0, чи 10-0, треба грати до кінця. І цей гол, він якби ложка дьогтю, якби спортив весь настрій. Не ходить про сам гол, а ходить про розхлябаність вратаря. Я скільки вратарям всім казав, і говориш, ну вони зараз, молодь, не сприймає все серйозно. Що треба просто якимось інструментом втілювати функцію людини. Наводив приклад, як Третьяк грав, він, як команда вигравала 3-2 счет, наприклад, чехи, фіни, там, шведи, сюди напруга, і Третьяк книжки писав свої. Вратар, який 20 років грав за збірну СССР бувшу, за ЦСКА, він писав, саме важливо зберегти статус свій, свою концентрацію до кінця, не тоді, коли от такий счет в один м'яч, а коли команда вигравала, тому що дуже сильні гравці тоді були в хокейній команді. Всі, мабуть, люди дивились всі матчі хокейні. І він казав, якщо виграють 12-0, 7-0, були такі матчі більш слабшими суперники, там, чи поляки, чи Фінляндія, чи Італія, хтось попадав в групу сильніших, восьмерку, то не пропустити. І от 12-0, і от я більше путів, більше тіряв веса, більше уставав, як 0-0, вели 9-0 десь, щоб десь із осінньої лінії не закинули 12-1, бо це була явна ошибка вратаря, його майстерність, його концентрація. Так от, от подобна ситуація. І спитайте, скільки я за 12 років неділько сказав? Ну, і Кичику вже розказував, як сказки про Соломенного бичка, то-то-то, і людина не чула. От стояв, от, от все, залетіло, він навіть не знав, про що мова. От такі вратарі, от це, що доноситься тренерам, і як воспроизводиться футболістами, вратарями в даному випадку, історія вратаря. Ну, так нам, можна сказати, все одно вдалося скоротити розрив. У нас було мінус 6. Сьогодні забили. Нехай нікого не турбує якісь околофутбольні справи. Ми грали серйозно. Ті проблеми команди – це не наші проблеми. Ми мусили грати. Якби зразу наперед скажу від якихось запитань скользких, то якби матч був якийсь неправильний, з боку антиболівальників чи антифанатів, зразу скажу, то б такого рахунку не було. Було б 3-0 і катали б м'яч, як було в радянські времена. А зараз ми грали до кінця, і я буду ще оштрафую футболістів за цей гол і за те, що вони розхлябано грали в атаці в другому таймі. Могли грати ще краще, ще сильніше. Матей сьогодні взагалі випав з гри. Ходив пішком. Нічого йому не треба. Отаке відношення. Оштрафуємо його. Колеги, ваші запитання, прошу. По Єврокубкам, взагалі зараз, чи є таке завдання потрапити в зону Єврокубки? Ах, ребята, оставте в покої Єврокубки. Нема такого завдання. Ми просто... сьогодні я читав коректировку в пресі, як писали. Хтось там, о, завдання там перше... Початку сезону Волинь ставили завдання. Хто це придумав взагалі? Ми старались грати серйозно, старались. Я думаю, це коло футболісти зіграли досить позитивно.
незважаючи на деякі поразки серйозним командам. І так вийшло, що ми там крутимося, п'яте, шосте, четверте, на третьому були далі. Але якщо так вийде, буде добре, не вийде, то, ну, звичайно, це не так добре, як було б, щоб попали. Десь кожного там надія є, поки ми в цій зоні, будемо старатися туди потрапити. А так, щоб можна рахувати, якщо ми займемо шосте чи восьме, і рахувати, що результат негативний, це неправильно буде, бо футболісти більшості матчів грали на совість, і я позитивно відношусь до їхньої праці за ці півроку. У мене більш позитива до футболістів, вони заслуховують на хороші слова, на хорошу оцінку, і нормально, якби ми оцінюємо даний етап. Друге коло, в нас є проблеми. Головна проблема – це не конкретно боротьба за місце Єврокубки, яке в нас може бути таке, що ми туди попали би чи попадемо, а те, що в нас є проблеми другого плану, за що нам пишуть теж не спеціалісти, а непонятно хто. Що Волинь перший круг грає добре, другий погано. Кому так не спиться, кому хочеться таке щось писати і говорити. Ми зайняли сьоме місце, а нам зняли очки за борги перед тими футболістами, які неправильно уходили з клубу, порушуючи регламент, вина була футболістів. А зараз нам нав'язують віддавати їм 100% їхніх цих всіх умов, які були написані в контракті. І ми не можемо рахувати це за справедливе рішення і Федерації футболу нашої, і профсоюзи, які нарахували нам ці всі обов'язки перед футболістами. Зараз можна взагалі занулювати рішення по цим боргам. Савіть, Суботіч, Павлов, Наконечний, значить, там, Іса. Це старців. В них там написано якісь підйомні, якісь щось. Зараз це взагалі в футболі не ходять в нас. Такі процедури, як виплата підйомних, вже немає. Вони все відійшли. Що завишена була оцінка футболістів, завишені були контракти, завишені були умови. І де щось клуб не так зробив, зразу агенти пишуть, федерація йде на зустріч, палата спорів йде на зустріч, а під цим у нас були некомпетентні адвокати, некомпетентні юристи, які не відстояли, ходили кругами, не відстояли свої позиції на користь клубу. Оце за що ми можемо пострадати найбільше морально від клубу. Але зараз, враховуючи, ми були теж на рішення апеляційного суду, ми подавали. Я їздив вже в Лозанну на суд КАС, остання футбольна інстанція, де нам за ІСУ відповідно була завишена сума його боргу. Писали мільйон євро і так далі. Зараз він зменшився, але все одно мене ніхто не слухав. Там сиділо три адвоката, яким було там, які представляли три країни, я навіть не пам'ятаю, по-моєму, один якийсь з Африки, ні, це з Європи було, чи Голландія, Франція і ще хтось, троє. Я їм доказав, що клуб взагалі не винен, тому що Іса був дискваліфікований, в нього були проблеми, просто наші юристи не могли це доказати в Українській Федерації футболу. Я тоді не робив, і все кидалось, махалось руками. Зараз це саме больне місце в клубі, це повернення долгів, які нас можуть закрити трансферне вікно, чи зняти знову очки, які команда заслужено заробила, як в тому році ми з нас зняли 3 очка, потім 6 очок, і ми з 7-го вийшли на 9-те чи на 10-те місце. Оце б'є по футболістам, що заслужено забираємо очки, потім їх знімають. І за цих неправильних відносин. А якщо взяти до уваги, настільки зараз проблема в самій Міжнародній Федерації футболу, ви знаєте, що робиться в ФІФА, пан Блаттер теж там написали, корупціонер, то що ж вірити іншим? В УЄФА Платіні теж під слідством, а його всі підлеглі правильно приймали рішення? Теж неправильно, значить завищені суми, це все треба ліквідувати і по-новому відбути специфічні футбольні арбітражні процедури, які повинні
змінити оцінку вартості боргів наших. Може, футболіст захотів, агент захотів і давай. Все ж тянеться з клубу, штрафи. Оце фаєри ці Запоріжжя, зараз знову нас оштрафують. Всякі ці оплата різних варіантів, знесків і так далі. Все клуби. Штрафи клуби, хтось не доплатив, хтось агент написав, клуб плати. Ну тут неправильно, тут треба по-новому все передивитися, регламентні норми і взаємовідносини футболістів з клубами. А так оцю, легше всього, раз, два, три, присудити, штрафувати, клуб не платить, все зняти. Ну неправильно. Вже так страждають клуби, зараз проблеми і Металіста, проблеми Запоріжжя і інші клуби. Ми, слава Богу, у нас серйозні є інвестори, які ми зараз можемо сказати, у нас нормально, і було б дуже добре, якби не ці проблеми по цим деформованим боргам. Оце проблема. Якщо вони не будуть висіти на плечах, в нас тренерів, футболістів, то тоді, звичайно, нам буде легше грати і ми будемо ближче для того, щоб вирішити задачу цю. Тому що, якщо ми попадемо, ми обов'язково, нас ферплей не пропустить. Є система оцінки стану футбольних клубів. Який фінансовий стан? Де кошти, як вони розходуються, які борги, за що? Якщо є проблеми, значить Єврокубки, поки не погасяться, комісії спеціально, які вислідковують ці проблеми і не допустять до Єврокубки. Що тут грати, можна старатись, ризикувати, вмирати, отримали право, а потім тобі його заберуть. Оце ми в цьому знаходимося в такій невісомості. Ще питання, колеги. Питання, 9-1 і попереду грати. Я запрошую тебе в роздівалку піти поговорити з футболістами, настільки ти зможеш їх попросити, щоб вони, відчуваючи відповідальність перед досвідченим представником волинської преси, будуть солідними. Я тобі даю таку рекомендацію, даю такий шанс. Може, ти на них зараз повлияєш, а завтрашнього дня я почну впливати, щоб зберегти концентрацію, відповідальність і серйозно зіграти з Дніпром, так як нам боялося. Нам би 3 очка теж не помішало. Ми, тренера, настроєні дати бій і зіграти серйозно. От і все. У вас є ініціатива, будь ласка. Ще питання. Ми розрішаємо. Чи бачите ви дубля гравців, які можуть підсилити команду? Так. Зараз в нас була серйозна по ходу чемпіонату реорганізація. Якби ми звільнили деяких футболістів, які не професіонально ставились до своїх обов'язків, більше стали довіряти молоді. Я просив керівництво зробити деякі, вони мене підтримали деякі питання. Я пообіцяв, що 3-4 гравця ми будемо якби вводити в склад першої команди і в цьому році. Шаповал, він мало зіграв, може сьогодні 3 заміни і теж. Міг у нас було там попробувати, я хотів в кінці, щоб ми за счет подачі ще пару голів забили, але бачите, Міха щось і подач не було, зато випустив його, він защитник сам. А Чепільок вийшов сьогодні, в нас і Додік під контролем, в нас Петров просто травмується, травмований, в нас Шаповал, у нас є значить, гравці, на яких ми розраховуємо, обов'язково, я думаю, до кінця сезону чоловіка 4-5 будуть почувствувати адаптацію вищої ліги, прем'єр-ліги гравці. І це в основному волинські наші, луцькі хлопці. І це нас саме така цікава і саме найважливіша процедура правильно їх ввести, щоб вони чесно грали, не участвували в ніяких, так сказати, у цих всяких моментів, і є гравці, які можуть заграти хорошо. Ми це ставимо завдання номер один. Питань не буде більше. Дякую, хлопці. Дякую всім.